Привіт, Україна! 25-й день війни. 25-й день повномасштабного вторгнення Російської Федерації на нашу територію. І, на жаль, 25-й день, якого не вистачило, щоб Російській Федерації зрозуміти, жодного шансу перемогти в них немає. А я хочу попросити про декілька речей. Перше. І це стосується, перш за все, високопосадовців. Будь ласка, будь-яку інформацію про постачання нам зброї, будь-якої зброї з будь-якої країни, давайте не розголошувати до моменту, поки ця зброя не почне працювати. Це дуже важливо. Логістичні центри працюють, переговори з країнами йдуть, але давайте про це не говорити в широкому форматі і в широкому ефірі. Друге, це теж стосується, скажімо так, більш регіональних наших представників. Давайте не говорити про будь-які передислокації наших військ, які готуються до контрнаступу. Контрнаступи будуть по всім напрямкам, тому що це наша територія. Збройні сили розуміють, звідки і як треба атакувати. Але давайте про це не говорити заради лайків, шерів і таке інше. Ну і третє. Все, що стосується нашої традиційної зрадоньки. Нема ніякої зради і не буде. Бо ми воюємо. 93% вважають, що ми йдемо до перемоги. І ми точно до неї прийдемо. Давайте тільки про це говорити правильно.